здавалось би, ось таких полів, проросших польовими квітами та чортополохами в Україні просто не злічити в об'ємах та просторах, але ця територія особлива тим, що у минулому тут була одна з трьох княжих столиць 11-12 століття, а в майбутньому тут буде перший в Україні історико-культурний парк. Княжа столиця тисячоліття тому виглядала ось так. Так науковці бачать майбутнє Звенигорода – історико-культурний парк. Планують лише візуально відтворити княжі приміщення, а не ще раз їх зводити. Але повертаємося в теперішнє. Ми зараз якраз йдемо по території однієї з майбутнього парку. І якщо ми подивимося, що тут робиться, то це стає страшно. Крізь терні та гущу з науковцем та одним із авторів майбутнього історико-культурного парку «Древній Звенигород» намагаємося чим поближче підійти до місця, де колись височів княжий замок. Оцього чагарнику, цих кущів, плодових дерев, все це забереться і це буде просто доріжки, газони і, звичайно, консервація пам'ятки. Під ногами у нас цілий шар археологічних пам'яток, певна дослідниця. Проте розкопок проводити не будуть, аби не пошкодити артефактів та вберегти їх від розкрадання. Ми зараз з вами йдемо просто по... скажімо, одній з доріжок, бо буде зовнішнє коло доріжок, яке, так, якщо пішки пройтися, то це десь планується 2 години на то потратити. А це ми йдемо по внутрішньому колу доріжки, йдемо в напрямку так званої князівського палацу і усипальниці, і церкви, і це буде протрасовано. До місця, де колись був княжий замок, ми так і не добралися якихось 300 метрів. Кропива та борщівник у зріст людини надійніше, ніж будь-яка охорона. Ми дійшли зараз до до східної частини окольного города. Ми якраз стоїмо, дивимося на дитинець. Обійдеться перший в Україні історико-культурний парк 12 мільйонів гривень. Кошти отримали з ЄС. Так як в нас передбачаються кошти лише на містобудівну документацію, як я вам сказала, що на історико-архітектурний опорний план ми не можемо виділити, тому що в нас таке законодавство, для сіл це не розробляється. А в нас Звенигород, наша древня столиця, ми подавали заявки на проекти секторальної допомоги, тобто це є європейські кошти. Окрім історико-ландшафтного парку, за європейські гроші науковці планують законсервувати археологічні розкопки, які зараз приховує земля та час, а ще відновити центральну площу, яка стане одним із елементів комплексу. Сподіваються, що у них все вдасться за рік. Марія Шиманська, Данило Качмар. Правда наживо, телеканал НТА.